Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо вас, шановні друзі. Транслюємо цю програму у прямому ефірі. Сьогодні 21 вересня, на студійному годиннику 17 година 20 хвилин. Тема нашої програми – природно-заповідний фонд Миколаївської області. Рік тому на 28-й позачерговій сесії Миколаївської обласної ради вперше за останні 6 років збільшили площу природно-заповідного фонду Миколаївської області. Створили 6 ландшафтних заказників місцевого значення. Це каньйон річки Чичиклія у Веселинівському районі, Христофорівські плавні у Баштанському районі, Сергіївський у Братському районі, Новобірзулівський у Баштанському районі, Лагодівський у Казанківському районі та Міщанська балка у Первомайському районі. У цій програмі із гостею нашої студії, яка є представницею Національного екологічного центру України, ми більш докладніше поговоримо про те, чому рік тому виникла необхідність збільшити площу природно-заповідного фонду, а також про те, яким чином заповідний статус території впливає на відновлення природних угідь і які головні проблемні питання можуть виникнути в зв'язку зі створенням нових заповідних територій. До нашої студії сьогодні завітала представниця громадської організації «Екологічний центр України» пані Марина Романенко. Щиро вітаю. Доброго дня. Отож, пані Марино, розкажіть, будь ласка, що змінилося, відколи рік тому створили 6 нових заказників у Миколаївській області? Так, дійсно, цього року перша річниця їх створення. Це і на той момент, і зараз залишається такою важливою подією для збереження природи Миколаївщини, оскільки дуже тривалий час, більше 6 років, взагалі не було позитивних змін. Тобто площа природно-заповідного фонду, яка була, так і залишалася. Незважаючи на те, що розроблялися проекти створення, долучалися науковці, громадськість, державні службовці для того, щоб зрушити це питання з місця, але не вдавалося. І от саме 18 вересня минулого року от було здвинуте це питання, і площу природно-заповідного фонду збільшено майже на 1600 гектарів. Що змінилося? Ось, ну, по-перше, це ці території, вони і залишилися в природньому стані. Для чого взагалі створюються заповідні об'єкти? Для того, щоб зберегти ті ділянки природи недоторканими. Оскільки зараз іде тотальна роздача земель у власність, у постійне користування, і пріоритети збереження природи, вони йдуть кудись, ну, на останні місця. Надання офіційного статусу, воно підвищує їх значення, вже є нормативи, згідно яких вони мають враховуватися при прийнятті рішень, вони не можуть надаватися, ці земельні ділянки, під територіями природно-заповідного фонду. Вони виділяються для збереження видів рослин і тварин, і багато з цих ділянок є дійсно особливо цінними, зростають види червоної книги, а, наприклад, такий об'єкт, як ландшафтний заказник Христофорівські плавні, він навіть раніше отримав європейське визнання, оскільки отримав раніше статус об'єкту Смарагдової мережі, це європейської мережі, яка створюється в країнах, які членами Бернської конвенції, ніж навіть значення ландшафтного заказника місцевого значення. Тобто ділянки зберігаються в природньому стані, і зараз розпочато, в цьому році розпочато роботи з винесення меж цих територій в натуру, для того, щоб вони, їх межі були визначені на картах, щоб не порушувались, не було зазіхань, не підорювалися. Тобто йде якби процедура їх становлення. Минув рік, і за цей рік більше не було створено жодного об'єкту. Ну, та, на жаль, не було. Знову пауза. А які найголовніші проблемні питання виникають у зв'язку з тим, що
щоб, взагалі, зі створенням нових об'єктів заповідного фонду? Взагалі це питання є якби комплексним, воно стосується, може, всіх областей України, оскільки щось заповідати – це дуже важко, пройти цю повну процедуру. Якщо створюються об'єкти природно-заповідного фонду місцевого значення, то рішення приймається обласними радами. Якщо загальнодержавного, то це має бути указ президента України. І для цього пройти треба процедуру від клопотання про створення заповідного об'єкту, розробки проєктної документації, прийняття рішення. І важливим тут є навіть не стільки, скільки там видів зростає червоної книги чи мешкає особливо рідкісних тварин, а саме складним є процедура погодження цього питання, бо варто запитувати якби бажання, чи хоче землекористувач, щоб територія отримала такий статус. Я вважаю, що якщо ці ділянки дійсно є особливо цінними на рівні країни, області чи Європи, то тут має бути спрощений механізм створення, щоб один землекористувач, який, наприклад, хоче розорати цю ділянку для вирощування сільськогосподарських культур, не мав таке ось принципове рішення, щоб на рівні області це питання вирішувалось. Бо якщо землекористувач каже «я проти», то на нього немає тих механізмів важелів, щоб це питання врегулювати. Для цього має бути, і це і в законах прописано, розроблені механізми державного і стимулювання, і викупу земельних ділянках, як це діє в країнах Європи. Бо ми не кажемо, що якщо ми створюємо, то там нічого не можна робити. Можна робити, але з певними обмеженнями. І про це треба знати, бо, наприклад, є і заказники, і заповідні урочища, заповідники, де різні режими використання земель. І ми про це і розповідаємо. Тобто мають бути певні бюрократичні процедури, має бути політична воля. Так, для того, і ділянка щоб має мати дійсно природоохоронну цінність. А в нашій області це фрагменти, бо вона є однією з найбільш розорених в Україні. Так, я про це також вас хотіла запитати. Яка ситуація в Миколаївській області порівняно з іншими областями України? Тобто який відсоток об'єктів, які входять до складу природно-заповідного фонду? Порівняно з іншими областями, то ми в п'ятірці тих, у яких показник це найменше. Ми не гонимося за показником, просто показник це якраз і показує, наскільки в області, в державі цінні природні території захищені і мають статус особливо цінних. Якщо брати Херсонську область, то вони взагалі в лідерах. Такі, як Одеська, це майже так, як і у нас. У нас це трохи більше 3% в області має статус природно-заповідного фонду. В цілому по Україні це більше 6%, а має бути до 15% відповідно до стратегічних документів в Україні. Якщо порівняно з Європою, то там в рази більше, там і 20%, такі от приблизно. А ви говорите про стратегічні документи, тобто йдеться про адаптацію українського екологічного законодавства до європейського, що має бути саме такий відсоток? Так, бо є, Україна, підписавши угоду про асоціацію, взяла на себе певні зобов'язання. І є певні поводження із біорізноманіттям, є стратегія європейська щодо біорізноманіття, де є показники, скільки суші має бути надано особливого природоохоронного статусу, скільки водоймам. І є міжнародні директиви, які визначають сучасні тенденції, що ми заповідаємо оселища, це певні ділянки, де мешкають види. Тобто зараз ми не кажемо, якщо є, наприклад, одна рослина червоної книги, і це ось, наприклад, метр на метр треба заповідати. Ми кажемо про ділянки, які мають охоронятися для збереження всього виду. Тобто має бути достатньо площі для того, щоб цей вид нормально існував, розмножувався і міг поширюватися на прилеглі території. Бо для чого взагалі заповідні об'єкти? Для того, щоб зберігати те видове різноманіття, бо є такі закони природи, і ми знаємо, що все в природі взаємопов'язано. Якщо зникає один вид, то він тягне за собою ланцюгові реакції, навіть про які ми не можемо здогадуватись. Один із ландшафтних заказників, як я зазначила на початку програми, який створили рік тому, знаходиться у Баштанському районі. Я знаю, пані Марино, що цими днями відбулася презентація
презентація такого посібника, обкладачкою якого ви є. Він називається «Природно-заповідна та історико-культурна спадщина Баштанського району». Розкажіть, будь ласка, чому у вас виникла ця ідея? Так, дійсно, днями відбулася така подія, яка важлива для мене особисто. Ідея виникла тому, що мало хто цікавиться темою заповідання природи. Хочеться якомога більше донести цієї інформації до дітей, до осіб, які приймають рішення. І якби вона визривала багато років, бо, наприклад, ландшафтний заказник «Привільний», який створено в Баштанському районі, є тим заказником, де я особисто брала участь у створенні. І, наприклад, я сама з села Привільного і розумію добре, деякі там види зростають, для чого взагалі та територія. Тому якось так поступово воно виникало, якби формувалося. Зібрано було багато ілюстративного матеріалу, фотоматеріалу. І на цю ідею, щоб якраз в цьому році буде 10 років від створення цього заказника, і тому якось так спонтанно, чому б не видати брошуру. І на цю пропозицію відгукнувся мій однокласник, який став меценатом цього видання, йому я дуже вдячна, це Василь Албалщук. А потім якби ідея розвивалася, і було вирішено також розкрити тему історико-культурної спадщини, археологічних пам'яток, бо ці об'єкти, заповідні об'єкти, археологічні, вони тісно пов'язані своєю долею, бо про них багато людей не знає, і вони страждають від недбайливого господарського якогось такого от використання. Тому було поєднано ці ідеї, і долучився також директор Баштанського краєзнавчого музею, і от ми спільно намагалися показати цю спадщину, спробували зацікавити, і на презентації поширили це видання безкоштовно, і сподіваюся, що воно буде корисним і для учнів, і для органів місцевого самоврядування, в першу чергу і ОТГ, на території яких створено ці заповідні об'єкти, для того, щоб знати і зберегти. Тобто, пані Маріно, чи правильно я розумію, ви відповідали за розділ «Природно-заповідна спадщина», а за розділ «Історико-культурна спадщина» Баштанського району? Так, ми можемо зараз послухати телефоном коментар пана Олега. Вітаємо вас. Доброго вечора. Шановні друзі, директор Баштанського краєзнавчого музею, пан Олег Требух, зараз може нам сказати свій телефонний коментар. Скажіть, будь ласка, чому ви підтримали ідею пані Марини і працювали над створенням цього посібника? Ідея дуже досить така добра, цікава, тому що, виходить, це своєрідно перше таке видання. Я знаю, що кілька років перед цим вона зверталася і публікувала в електронному варіанті деяку інформацію про заповідні місця Баштанського району. І тут вирішено було поєднати з історико-культурною спадщиною Баштанського району. Хотіли показатися проблематику збереження історичної спадщини, тому що, виходить, воно внаслідок діяльності людини досить таки страждає, знищуються ці пам'ятки, об'єкти культурної спадщини. І зараз таке стоїть завдання перед громадами розвивати саме туризм. Але ці об'єкти культурної спадщини можуть стати саме підґрунтям розвитку туристичної інфраструктури районів, насамперед, хоча б саме для самих громад, жителів цих громад, також, наприклад, області, регіонів. І також стало проблематику подальшого збереження цієї інфраструктури і об'єктів культурної спадщини. В зв'язку з тим, що кількість обсягу цієї брошури досить таки обмежений, ми намагалися коротко подати характеристику те, що, наприклад, в нас зберігається в Баштанському районі. Це пам'ятки археології, які досліджувалися в 20 столітті, досить багаті, відомі поховання були досліджені. Це об'єкти архітектури, які в нас є, історичні місця, пов'язані з козацтвом. Цілі, наприклад, комплекси історико-архітектурні, це поселення, наприклад, колоністів, які у нас тут були на 20 столітті, це єврейські поселення, німецькі.
І також хотіли додати некрополістичні об'єкти, які знаходяться майже в кожному населеному пункті. Але цікавість в тому, що тут представлені такі давні поховання, починаючи від 18 століття, закінчуючи початком 20 століття, які для нас досить таки цікаві. Я думаю, це проєкт тільки починається, тому ставимо свою мету розширити це видання. Я думаю, благодійники відкликнуться, і щоб воно більш таке насичене, більш багате було, і поєднання з природничими пам'ятками, об'єктами, і подальшим об'єктами культурної спадщини буде видано досить таке солідне видання, тому що матеріал цей у нас, по суті, напрацьовується, є, і буде, я думаю, на майбутнє досить таке гарне видання. Дякую вам, шановні друзі. Вам. Ви слухали коментар директора Баштанського краєзнавчого музею Олега Требуха. Пан Олег став співавтором посібника, який називається «Природно-заповідна та історико-культурна спадщина Баштанського району». Також співавторкою цього посібника є гостя нашої студії пані Марина Романенко. Пані Марина є представницею громадської організації «Український екологічний центр». Пані Марино, тобто, чи правильно я розумію, що робота над цим виданням об'єднала фахівців різних галузей? І от, зокрема, про вашу роботу із представниками громади розкажіть. Тобто, як сприймали вашу ідею? Ну, під час якраз і презентації було і спілкування із Баштанською громадою, із очільником Баштанської райдержадміністрації, де якби ну більш тісніше і можна було безпосередньо поспілкуватися. І взагалі, як ну було ну приємно, що був жвавий інтерес і під час видання, і коли ми робили анонси в соцмережах, також були відгуки: а дайте нам, а як можна отримати. І зокрема, голова Луцькінської сільської ради пані Любов також якби ну дуже активно проявляла інтерес, бо якраз Баштанський район це якби ну наш район, я з Баштанського району. Тобто, ну, мабуть, якби цей територіальний принцип він поєднує. І ну, сподіваюся, після бо якби презентацію зробили нещодавно, не до всіх ще книжка дійшла. Ну, сподіваюся, що я також ще почую відгуки від інших ОТГ. Можемо послухати телефонний коментар Любов Михайлівни Кузьміної, яка є сільською головою Луцькина. Луцькина, вітаємо вас. Доброго вечора. Дякую, що ви приєдналися до нашої розмови. Скажіть, будь ласка, чому ви приєдналися до роботи над цим посібником і якою є реакція жителів вашого села? В принципі, ви знаєте, зараз люди настільки зубожіли на такий еко, якийсь, мабуть, ген. Зубожіли в тому сенсі, що їм не вистачає інформації із того простору, в якому вони живуть. І тому, мабуть, оця книжка саме створена на основі і історичних фактів, і фактів, які нам пропагують те, що треба оберігати рідний край, то це настільки стало цікавим. На сьогоднішній момент, на жаль, ми не можемо проводити багато зустрічей із-за карантинних норм. Але інформація, яка зібрана у цьому посібнику, саме вона збережеться на віки, і з неї, як із маленької краплинки, почнеться річка. Річка і збереження екосистеми нашого краю. Я довгий період часу працювала вчителем географії на Олександрівській школі. І інформацію, яку отримували наші діти, вони отримували з різних посібників. Але от такого саме рідного посібника нашої саме батьківщини, нашого куточка Баштанщини, у нас не було, на жаль. Сьогодні Лоцькінській громаді цікаво це тим, що у нас є теж території, які б ми хотіли, щоб стали в майбутньому заповідними територіями. Я вдячна дуже пані Марині за те, що вона розпочала зі своїми колегами цю роботу. А ми хочемо додавати, розширювати і ясно, що поширювати її серед населення. Для того, щоб ми навчилися берегти те, що маємо, щоб не втрачали саме те найцінніше, найрідніше, з чого і починається таке маленьке тепле слово «батьківщина». Так, той куточок.
якому ти живеш. І тому це, ну, я вважаю, що значний вклад, початок розвитку оцих саме неоціненних початків, як і по нашій території. У нас є мисливські угіддя, на яких ну, добровільно висаджували ті люди, які пропагують зелений туризм, висаджували на них навіть унікальні рослини із Кримського півострова. Зараз вони можуть бути цікавими не тільки з точки зору унікальності, і вони прижилися на нашій території Лоцкінської ОТГ, а й цікаві тим, що вони є гарним, так сказати, і початком якби розвитку лікарського туризму. Лікарський в сенсі, ну, як зелений туризм, а також травний лікарський. Я дружина пасічника, мій син теж пасічник. Пані Марині досить теж велика є рідня пасічників, які хочуть поєднувати саме от оцю культуру, культуру пасічництва, бджільництва, без якого загине світ навколо, і культуру саме збереження унікальних реліктових рослин, які є на наших територіях, що на території саме Привільненської зони, що на території нашої частини Баштанського району. Це досить цікаво, і екологічний ген саме треба якби підсаджувати нашим дітям, щоб вони берегли екосистему, щоб вони пропагували свій рідний край, щоб вони любили, охороняли його. Ну і, звичайно, щоб вивчали історію, історію та культуру рідного краю. Не за підручниками, які написані десь в Києві, а саме за от такими збірочками, які пишуться тут, на нашій місцевості. І збираються тими, хто виріс на цих землях, і хто дійсно таки крокує по збереженню нашої багатої спадщини і природничої, і історично-культурної. Дякуємо вам, Любове Михайлівно. Шановні друзі, ви слухали коментар Лоцкинської сільської голови Любові Кузьміної. Пані Любов нам розповіла про те, якою, на її думку, є роль нового посібника, який називається природно-заповідна та історико-культурна спадщина Баштанського району. Зокрема, пані Любов зазначила, що подібні видання сприяють покращенню процесу патріотичного та екологічного виховання. Пані Марино, я знаю, що чимало природоохоронних акцій за участі школярів відбулися на території заповідних об'єктів Миколаївської області з нагоди Міжнародного дня чистих берегів. Чи можете про це розповісти? Так, ці вихідні якби насичені подіями екологічного календаря. Є акції з нагоди Міжнародного дня чистих берегів, День міжнародного якби всесвітнього прибирання, челендж «Я прибрав, твоя черга». І, наприклад, в Новобузькому районі в регіональному ландшафтному парку Прингульський відбулася якби масштабна подія за участі працівників парку, водників комунального підприємства, де також і на Кінбурзькій касі Національний природний парк Білобережжя Святослава, регіональний ландшафтний парк Телегульський. І якби по ідеї вони всі спільні. Люди збиралися, прибирали сміття і таким чином, показуючи недбалу поведінку тих відвідувачів, що так не має бути. Бо якби відвідувати природу треба відповідально. Пані Марино, ми можемо телефонний коментар послухати експертки проєкту Євросоюзу про ООН «Удосконалення екологічного моніторингу Чорного моря. Обрані заходи МЛАС-ПЛАС» пані Олени Марушевської. Вітаємо вас, пані Олено. Так, добре, вітаюся. Пані Олено, у Фейсбуці на сторінці «Фани Чорного моря» ви написали, що дуже важливо, щоб подібні акції, що відбувалися цими вихідними, зокрема і на території Миколаївської області, мали системний характер. Чому ви так вважаєте? Системним має бути, власне, прибирання, а системним має бути, власне, сама система сортування і вивезення відходів. Хочеться трошки сказати на захист тих людей, які часто кидають щось на природі, тому що часто виходить так, що ніяких контейнерів, смітників
взагалі немає. А якщо вони є, то цих не вивозять, не вивозять з нього сміття. Тобто важливо мати системний підхід. Звичайно, прибирання – це добре, але важливо, щоб всі люди мали можливість власне правильно викинути свої відходи. Це, звичайно, не стосується системи ПЗФ, тому що там люди, звичайно, мають в першу чергу розуміти цінність цих територій і поводитися це відповідно, як зазначала пані Марина. Так, дякуємо вам, пані Олено, дякуємо за цей коментар. Шановні друзі, ви слухали коментар експертки проєкту Євросоюзу про ООН «Удосконалення екологічного моніторингу Чорного моря. Обрані заходи МЛАС-ПЛАС» пані Олени Марушевської. Пані Олена була співорганізаторкою акцій, природоохоронних акцій, що відбулися у різних областях України, в тому числі в Миколаївській області, з нагоди Міжнародного дня чистих берегів. А гості нашої студії, екологиня пані Марина Романенко, сьогодні розповідала нам про те, чому важливо, щоб збільшувався відсоток території природно-заповідного фонду Миколаївської області. І також розповіла про те, чому важливо видавати подібні посібники, укладачкою якої є пані Марина, називається цей посібник «Природно-заповідна та історико-культурна спадщина Баштанського району». Цими днями відбулася презентація цього посібника у Миколаївській області. На цьому час програми добіг кінця. Пані Марино, дякую вам за участь у програмі. Шановні друзі, дякуємо за увагу. На все добре. До наступних зустрічей в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».